Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Озкава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вітаю всіх на 9-му каналі, з вами Синоптикет 2021. 12 січня на календарі, в Україні 5-й день чергового локдауну. Хоча влада просить цього звіра так не називати. Це просто більш суворий карантин. Хай там як, а сидіти в чотирьох стінах не обов'язково і навіть шкідливо. Тож, давайте планувати виходи у світ і для цього дізнаватися про погоду. А погода вирішила згадати, що вона зимова. Та в усіх містах Дніпропетровщини почала готувати нас до похолодання. У Дніпрі протягом дня температура буде коливатися від мінус 1 до мінус 4. Відчувати будемо як 5-7 нижче нуля. Атмосферний тиск тримає свої високі позиції до ранку середи. Далі він буде нормальним, а потім низьким. Ну ніяк йому не сидиться на місці. Бідні наші судини. Східний вітер збирається наганяти снігові хмари. Починає розганятися до 80 метрів за секунду, а далі швидше. На півдні нашого регіону, в Марганці та Нікополі, 0-1. Відчувається як 4-5 градусів морозу. З тиском атмосфери коїться те ж саме, що і в Дніпрі. Високий, нормальний, низький. День переважно хмарний, з невеликими проясненнями. Жовті води Кривий Ріг. Ваш вівторок похмурий, з невеликими виходами на небесну сцену сонця. Температура повітря 1-3 градуси нижче нуля. Це на градуснику. А насправді мінус 5-7, не більше. Отже, не вірте своїм очам, вірте відчуттям. Атмосферний тиск, вочевидь, готується виграти Олімпіаду зі стрибків у різні напрямки. Інакше я його поведінку пояснити не можу. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. Вас погода нічим особливим 12 січня не жалує. Мінлива хмарність з акцентом на хмарність. Температура повітря 1-3 нижче нуля на градуснику і 5-7 морозу, якщо по-чесному. 12 січня за православним календарем – День Святої Анісії. Мої попередники з синоптики далекого минулого казали, на Анісію холоди над землею повисли. Від себе додам – і сніги. Вони по всій області підуть вже у середу. Я попередив. З вами був зимовий синоптикет. Побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!